Всім привіт. Багато роботи, але вирвались на пару годин в ліс, подивитися, що там з рибачками. В лісі, як завжди, красиво. Пташки співають. Одним словом, красота. Тут, де зупинився знімати перше відео, зразу ось такі два кабанчики. Зараз будемо їх брати до кошика. Трошки погрижені, але такі два білячка. Вам показати мого конкурента. Гарного кольору, але біди робить багато. Прийшли вже два лісних грибочка, рибів поки що нема. Але надіємося, що цей ліс нам виправить ситуацію. В цьому лісі знайшли отакого змученого біляка. Зараз ще пошукаємо біля нього. Може десь ще буде. Знайшли його братика. Ага. Тут його не загубили. Ось такий маленький вилазить грибочок. Але ми його брати не будемо, нехай росте. Тут бачимо, що зірвали. Та й такі страви. Біля мухоморчика виросли білі грибочки. Ось такі гарні. Такий маньонь. Такий маньонь. Такий маньонь. Зараз будемо шукати ще. Знайдемо, знімемо обов'язково. Перший. Другий. Скорбик. Треба перевіряти все ретельно. Ось такі грибочки гарні. Тут же біля цих грибочків знаходимо такого грибочка. Гарний такий, міцненький. Як вам ці два гарні вуника? Заслуговують подобаєчки? Можете поставити. А я за той час достану ножика. І зріжемо їх. Гарненько. От так. Один. І другий. Ось такі два гарненьких. Ось маньонник, ось маньонник. І там. Бачите? Гарненький. Я думав не знімати, знайшов одного козарика. А тут дивіться, які гарні. Раз, два, трис. Чотири. А то й лише вони розсіються. От така картинка. Оп. Ще один. Ще один. Маленький лишим. Ще один. Тому море.
Грибочків. Ще один. Треба добре дивитися. Цей грибочок побачив здалека. Його трудно не замітити. Гарний, красивенький. Зараз будемо його зривати. Але трошки і погрижений. Ось такий грибочок. Недурно ми йшли до цього лісу. Наша знову знахідка. Ось такий його братик. Того грибочка, що ми зірвали. Зараз беремо і його. Ось такий гарний грибочок. Повертаючись додому, знаходимо ось такий грибок, ось такий і ось такий. Гарнесенькі грибочки. Що такого білого знайшли? Ось, що тут один. Починають грибочки вже вилазити.